Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Зараз з нами на зв'язку журналіст видання «Інформ Напалм» Антон Павлу. Лужко, пане Антоне, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Давайте почнемо з суперкрутої акції, про яку вже там пару днів пише «Інформ Напалм». Я говорив про це пару днів тому в ефірі. От зараз уже хочу обговорити більш детально. Значить, «Кіберспротив» – це українська хактивістська команда, зламала електронну пошту підполковника ГРУ Сергія Моргачова. Він, значить, керував от такими хакерськими групами, як «Fancy Bear», «Pwnstorm», і, значить, вони там щось на десятки країн вчиняли атаки. Ще в 18-му році ламали сервери демократичної партії і спробували втручатися в вибори у Сполучених Штатах Америки. От, власне, про цей злам, як, ну, я не знаю, чи можна розказувати, як це вдалося, але що він нам дає, цей злам і ці документи цього ГРУшника? Ну, чесно кажучи, я не знаю, що розказувати про цей злам, тому що ми тільки отримали цю інформацію від хакерів. Тобто ми просто стали площадкою, на якій вони це опублікували, ну, тому що ми український проєкт, і, мабуть, їм ближче це публікувати у нас, ніж це перекидати там до CNN чи BBC. Ну, в принципі, просто треба читати статтю, і, ну так, це якийсь високопосадовий російський айтівець, який займався хакерством і навіть потрапив от у ці списки, по яких шукали американці російських хакерів. Ну, в принципі, багато по цій темі я сказати не можу, тому що ми це не, ну, особисто я це не писав, і, в принципі, ми це особливо так не розробляли, це, ну, така от інформація прийшла від хакерів. Ну, але тема дуже крута, ну, заходьте на сайт, читайте. Будете багато цікавого дізнаватися, ну, там, про справді багато хайтівців. Цікавого. Я вже прочитав цю статтю, і, власне, як один з елементів покарання, коли з Аліекспресу різні іграшки для дорослих йому замовили і доставили до Москви, і таким чином ще й підтвердили, чи не до Москви, до Росії, значить, і ще й підтвердили, де саме він проживає. Тобто робота філігранна, робота дуже крута, мали про це зазначити. Але, звісно, основною темою, яку зараз хотілось би з вами обговорювати, це оте відео злите, де, причому там CNN опублікував аж два різних відео, де, значить, українських захисників якісь росіяни просто страчують через відрізання голови. І от, власне, у вас на телеграм-каналі я прочитав, що не так багато публікується цих відео, а в реальності їх може бути значно більше. А тоді яка мета публікації, якщо це не спроба залякати українців? Ну, дійсно, таких відео, скоріш за все, набагато більше. От, тобто, різна інформація проходила по таких темах, там ще починаючи з 2014 року. Тобто, ну, особисто нас це відео, в принципі, не здивувало, тому що ми приблизно розуміли, що щось таке може спокійно з'явитися. От, ще минулого року було декілька фотографій, на яких були відрізані голови. Ну, там було важко сказати, чи це мова йшла прямо про цю війну, чи, можливо, щось схоже, але воно, це відео викладалося в контексті, значить, зараз у цій війни з Росією. От. Ну, але ще не було відео, але вже було з цих фотографій, в принципі, зрозуміло, що, можливо, колись з'явиться і відео. Ну, скоріш за все, звичайно, вони не будуть це викладати от просто так, ну, там, заради якогось там жарту чи щось таке. Ну, можливо, якогось росіянина вбили, хтось отримав доступ до його мобільного телефону, потрапив там в якийсь чат, де вони поміж собою спілкувалися, глузували. От, і це відео потрапило на загальний доступ. Або, наприклад, якийсь росіянин міг спокійно там повернутися з Донбасу або просто з України. І от вже вдома, згадуючи те, що він робив весь рік, починає там поступово викладати все те, що він робив ну, в Україні. Тобто, ну, таке може бути. Я не думаю, що це там якась прямо спланована акція, там, щоб залякати українців, тому що, ну, знову ж таки, який сенс? Вони і так вже почали війну, тобто і ракетами і так стріляють. Тобто, що конкретно повинно змінити це відео там у ставленні до росіян, я не знаю, тому що, ну, будемо відверті, ми, в принципі, повинні чудово розуміти, що вони на це здатні. Тобто вони щось схоже робили там і в Сирії, і в Чечні вони, скоріш за все, робили все те саме, просто тоді ще не було мобільного інтернету.
не було тих же таких нормальних мобільних телефонів, щоб все це фотографувати. Але ну, ми чудово розуміємо, що це ну, такі от методи роботи ну, російських солдатів. І, до речі, от, коли ми говоримо про те, хто конкретно це міг бути, то от мене дещо здивувала реакція частини росіян, тому що вони почали одразу говорити, ну, по-перше, або взагалі ігнорувати цю тему, або починати розказувати про те, що, мовляв, а ви спочатку доведіть, що це ми. От, але частина, наприклад, почала так прямо дуже впевнено говорити про те, що це от точно Вагнер. Там навіть у них якийсь є збіглий російський вагнерівець, який, здається, одразу почав згадувати, що, там, що це от точно Вагнер, і там якісь такі дивні методи доведення, що це вони. От, ну, от мені здається, що така от дуже швидка гіперактивна реакція зі спробою нам розповісти про те, що це Вагнер, мені здається, що скоріш за все буде говорити про те, що скоріш за все це просто російська армія. От, тобто, ну, навіть той такий Вагнер, тобто, якщо говорити про те, що це було, скоріш за все, судячи з відео, десь на початку минулого року або десь влітку, ну, тоді Вагнера на полі бою ще не було так багато, і частина тоді Вагнеру була ще більш професійна, тобто там ще не було такої кількості зеків. Ну, або, судячи з відео, можливо, їх там ще взагалі не було. І це були, в принципі, або колишні російські військові, які були в Вагнері, або просто кадрові ГРУшники, тому що ну, Вагнер – це такий собі, ну, грубо кажучи, військова частина у складі російського ГРУ, так чи інакше. Ну, і вона так чи інакше все одно складається з російських військових. Тобто там, знаєте, от, спроба списати отакий випадок на, там, на зеків, на вагнерівців, ну, це занадто просто. Мені здається, що це просто була звичайна російська армія. Ну, от у них такі методи ведення війни. Навіть так, слухайте, а що їм, ну, потенційно, ну, як інформаційник, що ви думаєте, що їм може дати, якщо вони отак активно списують це на вагнерівців і обов'язково, ну, там, ув'язнених, та оце, це, типу, їх якось виправдовує? Ну, це спроба, знову ж таки, поділити русських на хороших русських і не дуже хороших русських. От цього разу, мовляв, це були вагнерівці, ну, ви ж розумієте, там це злочинці, значить, понабирали з тюрем, тому, ну, що від них чекати? От. Щоб якось вигородити в цьому плані російську армію, де не все так однозначно, і там так само, мовляв, бувають і гарні солдати, і все інше. Ну, я ж кажу, мені здається, що це просто, ну, от, типова поведінка росіянина, якого накрутили, якому там 8 років розказували, що ми бомбимо Донбас, який там надивився «Брат 2», хоче мстити, як Даніла Бадров, за Севастополь, який просто ненавидить хохлов, грубо кажучи. І от він приїхав в Україну повоювати з українцями, таке собі, знаєте, от, сафарі на хохлов. Оце, от, в принципі, якщо так почитати багато їхніх коментарів, ну, от десь так вони, ну, тобто, якщо вони себе так от кончено ведуть у коментарях, то чому вони повинні себе якось інакше потім вести на полі бою? Ну так, жахливі речі доводиться обговорювати тут в ефірах, але слухайте, якщо, ну, якщо армія воює в складі отаких антилюдей, якщо вони отак по-звірячому поводяться з людськими істотами, хоч навіть з ворогами, та, хоч навіть з супротивниками, ну це ж просто, ну, я передбачаю, що подібні навички, подібні методи поведінки, вони ж понесуть потім, якщо виживуть, та, до своїх містечок і сіл. Ну, от дивіться, ви кажете, що вони так поводяться навіть зі своїми ворогами. Ну, вони приблизно так само можуть поводитися і зі своїми, ну, внутрішніми самі росіянами. Тобто ми там так само викладали декілька відео, як вони поводяться зі своїми новобранцями. Десь там хтось з них проштрафився, і вони починають його опускати. Тобто, ну це от така от поведінка внутрішня в Росії, відносини, по-перше, поміж людьми, поміж росіянами особисто, і потім вони це спокійно будуть переносити так само на поле бою. Тобто всі ці там зґвалтування чмобіків і оце все те, що у них там відбувається, тобто, ну, потім воно так само може спокійно відбуватися от і на полі бою вже там проти українських військових. Тобто там, ну, чогось от прямо дуже особливого от саме для Росії, що це от прямо тільки проти українців вони так себе поводять, і щось там прямо такого супернеординарного в цьому нема. Ну, просто, ну, це така країна. На жаль, слухайте, а заява Піскова про те, що якийсь їх слідчий комітет, слідственний комітет це буде розслідувати і таке інше, якщо таке відбувається в їхній армії, то на що тоді говорити, що вони це будуть розслідувати? Ну, це йому треба було зробити якусь таку, ну,
красиву міну за поганої гри, тобто треба було хоч щось таке сказати. Звичайно, що він не міг точно сказати, що це не вони, тому що, ну, в принципі, всі чудово розуміють, що це були росіяни. Ну, тому треба було щось таке дипломатично відповісти. Знову ж таки, перепитайте його через півроку, ну, як там проходить слідство. Ну, зрозуміло, що нічого вони не знайдуть. Знову ж таки, що казати, якщо у них сам президент, його шукають світові суди, якщо у них того ж таки Гіркіна хоче суд в Газі і все інше. От, то, ну, хто буде там шукати якогось звичайного російського військового, якийсь там, ну, просто, можливо, виклав те, що він і так робить. Тобто, ну, максимум, що вони його будуть пожурити, що не треба було цього викладати. Да, цікаво. Спитати через півроку у росіян, що ж там з розслідуванням слідчого комітету. Власне, а їм то такі штуки, які, як ви сказали, вони могли там це пересилати одне між одним, навіть жартома. От воно, ну, як ви уявляєте собі, що в головах у таких істот, які заради жарту чи заради того, щоб похизуватися, отакими відео можуть ділитися? Ну, мабуть, це таки не жарт, але просто, ну, війна, групова динаміка, їм треба якось один перед одним, ну, там, показувати, що він на це здатний, або там, можливо, навіть командири дещо, там, ну, якщо хочете, провокують своїх підлеглих на отакі якісь дії, щоб, значить, вони якось увійшли у, ну, такий у бій, грубо кажучи, якось там себе показали. Тобто, ну, от щось таке, в принципі, може бути. Ну, я ще пам'ятаю, десь в 2014-2015 році, наприклад, там був в ВКонтакті один такий профіль, в принципі, нічого особливого, і тут раптом він починає викладати, ну, багато фотографій з трупами, причому і своїми, і чужими, і навіть цивільними, і от фоткає, і фоткає. Тобто все, що бачить, те і фоткає. Там, де кров, там він і фоткає. Ну, от такі люди, грубо кажучи, ну, вони вимітно на Донбасі ще з 2014 року, тобто, ну, просто раніше, можливо, там на це менше звертало уваги, тому що це був такий конфлікт меншої інтенсивності. Ну, от, а зараз воно все так дещо пришвидшено, і от навіть то, що, можливо, навіть стали більш розвинені інтернет-технології, тобто тепер вже прямо, ну, в кожного є мобільний інтернет, і кожен може записувати на, там, на гарну камеру все те, що відбувається. Тому тепер воно отак от починає викладатися от в такій кількості. Тобто, ну, знову ж таки, з поля бою вони ведуть так само багато стрімів, от, ну, просто цього разу на відео потрапив отакий епізод. І вони ще й таке дурні, що вони це ще зрештою виклали. Слухайте, а наскільки це може бути частиною того, що, ну, для того, щоб вони, умовно кажучи, не тікали, не здавались в полон, то їх треба просто пов'язати кров'ю, пов'язати там спільною участю у якихось отаких звірячих злочинах, і от тоді це, типу, страхує від того, щоб вони в полон здавалися, чи від того, щоб вони тікали? Ну, можливо, таке так само може бути, але, ну, з іншого боку, тоді можна дещо повернути питання так, що, ну, от окей, тоді його командир, значить, його зможе що, віддати під суд за це? Ну, росіяни ж своїх під суд не віддають там якусь Гаагу, тобто в Україну його точно під суд не видають. Ну, в Росії так само його за це судити, скоріш за все, не будуть, тобто там, ну, в крайньому випадку він скаже там, що це було під так, в стані афекту, чи просто йому так сказав командир, тобто, ну, щось там довести неможливо, ну, дуже, звичайно, може бути, що вони там якось вербально це пояснюють, те, що вони там, або ти це зробиш, або ми б'ємо тебе, і тобі він, і тоді він зможе завжди там себе виправдати. Але чогось ми не бачили на цьому відео, як його прямо змушують це робити. Мені здається, ну, вони просто робили це от залюбки. Окей, ще є повідомлення від керівника Microsoft Бреда Сміта про те, що і ЧВК Вагнер, і російська розвідка намагалися проникнути на ігрові платформи типу Discord для того, щоб там вести якісь інформаційні кампанії. Пропаганда серед ігровиків, я розумію, що це величезна індустрія, що це там мільярди, напевно, людей на планеті, які в якісь ігри грають, але от пропаганда і приватна військова компанія і розвідка там. От що ви про це думаєте? Ну, я не геймер, але, ну, я чудово розумію, що якщо там подивитися купу профілів російських військових, то багато з них вони так само там грають якісь там стрілялки, грубо кажучи, або там ті ж такі танкісти, от Іл-2 і тому подібне. Тобто, ну, в принципі, от всі ці реконструктори, тобто давайте так, от якби Гіркін народився, можливо, там на 20 років пізніше, то, можливо, він би не був би звичайним реконструктором, який там перевдягався в якісь там, ну, форму там Другої світової, і там десь лазив і щось імітував. А можливо, він би був звичайним геймером, який би там робився там за якийсь клан,
в певній якійсь там грі. Просто тепер пройшли часи, і тепер оце реконструкторство, воно дещо перемістилося саме от на такі ігрові сервери. Ну і там так само люди поміж собою обговорюють і цю війну, і теж таке реконструкторство, і всякі там історичні події. Тобто, в принципі, там навіть можна, ну, певною мірою рекрутувати, ну, нових солдатів. Або просто, наприклад, там з-за кордону так само показувати, як круто вони воюють, і давайте, мовляв, приєднуйтесь до нас. Ну, тому що вони ж воюють, в принципі, не тільки у нас, а так само, можливо, там закидують, ну, певні такі моменти на майбутнє, щоб потім можна було там десь по всьому світу рекрутувати солдатів. Тобто, ну, в принципі, це доволі зрозуміло, тому що, ну, якщо хтось цікавиться цією військовою темою, і він такого нормального призивного віку, то, скоріш за все, десь він може там бути в тій чи іншій ігровій команді, займатися там тим чи іншим кіберспортом, якось цікавитися зброєю. Ну, от поміж цих людей, в принципі, можна себе популяризувати. Тобто, ну, логіка в цьому є. Логіка в цьому є. Я просто пригадую 14-й рік і ситуацію з моєю дружиною. Це взагалі не про війну і навіть не про комп'ютерні ігри. У неї є таке хобі. Вона робить прикраси з бісеру, з якихось там природних камінців самоцвітів. І, значить, ну, у них є своя оця, значить, хендмейдерська тусовка. І там ясно, що було багато отаких же рукодільниць. Да? Це, ну, переважно жінки, майже на 100%. Я не знаю, чи є там чоловіки, просто не буду стверджувати. Так от, після початку, от, після 14-го року, там стільки було хейту на адресу України, стільки було ненависті, стільки було тих, ну, побитих, що називається, горшків, навіть там, навіть в такій справі, як, ну, виробництво чогось руками з бісеру. От я так розумію, що Росія в свої якісь отакі ресурси ненависті, вона розповсюджує всюди в цифровій, ну, всюди в інтернетах. Чи це просто, чи це звичайні росіяни і росіянки настільки готові нести ненависть? І це не обов'язково має бути якась скоординована дія. Що ви думаєте? Ну, я думаю, дійсно, що є певний бюджет на розповсюдження своєї пропаганди, і тому, ну, туди будуть попадати як і військові форуми, чи якісь там нумізмати, чи, от як хочете, отакі жіночі форуми. Тобто так само там будуть це просто розповсюджувати всю цю інформацію. Інша справа, що ця інформація буде спокійно заходити росіянам. Тобто, ну, давайте так, оці ж жарти про українців, там якісь такі, ну, дещо споглядання на всіх інших згори, це ж в росіян було завжди щось таке. Тобто, розумієте, така зверхність. Просто, можливо, раніше там ми там десь помічали в якихось там, ну, жартах десь там в російському КВНі, і нам це здавалося там, ну, типа, ну, да, вони такі росіяни, ну, що з них візьмеш? Вони так завжди жартують. Потім це тепер перейшло в інтернет. Тепер стало ще більше платформ, на яких це можна побачити, і ми раптом бачимо, що, ну, в принципі, ну, вони дійсно, ну, реально так думають, от, і вони ще готові потім от за це, власне, вбивати. Тобто, ну, війна ж, ця війна, вона з'явилася не на пустому місці. Тобто, от, все починається з таких, от десь там пожартували про хохлов, десь там потім, значить, щось не так сказали там про інші народи, слово за слово. І потім отакі теми можуть навіть спокійно заходити, навіть от в таких, от, як ви кажете, форумах рукодільниць. Ну, що вже тоді казати про військових? І що вже такі, тоді казати про їхні військові форуми? Тобто, ну, там так само це буде, значить, от спокійно заходити. А потім все буде закінчуватися отакими от історіями з відрізанням голів. Тобто, ну, все логічно. На жаль, навіть така звіряча поведінка може вкладатися в якусь, хай я вважаю це схибленою, але логікою. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за вашу роботу. Журналіст видання «Інформ Напалм» Антон Павлушко був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.